У нас буде сьогодні невеличкий нестандартний вихід передачі, бо ми сьогодні вирішили присвятити саме собачкам. Ну, мабуть, це єдина собака, ну, принаймні те, що я зустрічав, яка полює виключно своїм власником, яка полює просто біля нього, яка як його компаньон, як товариш, як мисливець. От вона полює з ним і для нього. У мене жодного випадку не було, що він мені не дістав качку. Але якщо качка пала 1,50 м, я розумію, що мені треба з забродами проходитися з ним, і щоб відстань була 1,20 м, щоб він мене відчував. Один мій знайомий говорив, якщо ви хочете, щоб у вас була хороша мисливська собака, ви маєте рік побути собакою, подумати як собака. Пожити, як він мислить, що він хоче. От для нього присвятити хоча б рік, а далі він все життя буде присвячувати для вас.